Помічника у Хелянтів і колаборанта затримали правоохоронці на Львівщині. Чоловіки у різний спосіб допомагали ворогу. Один з них переправляв військовозобов'язаних за кордон, а інший співпрацював з окупаційною владою у Запорізькій області. Колаборант переїхав до Львова минулоріч як внутрішньо переміщена особа. Він намагався втекти з України до Євросоюзу, але плани змінили працівники СБУ. За даними слідства, зловмисник належав до складу окупаційного МВС РФ. Його включили до складу каральних загонів, які викрадали місцевих мешканців посеред вулиці або ж з власних квартир. Також він разом з озброєними окупантами здійснював грабування помешкань місцевих жителів під виглядом обшуків. Крім того, був залучений до окупаційних виборчкомів під час проведення псевдореферендуму РФ щодо приєднання регіону до складу країни-агресора. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років за ґратами. Втікати ж за кордон у Хелянтам допомагав 38-річний керівник благодійного фонду із Самбірщини. Йому вже повідомили про підозру. Правопорушник може провести до 9 років у в'язниці. Чоловік реалізовував кілька незаконних схем. Зокрема, однією з таких була оформлення ухилянтів під виглядом водіїв транспортних засобів, що здійснюють перевезення гуманітарних вантажів через кордон. Свої послуги він оцінив у 10 тисяч доларів США за одну особу. Проте затримали його на гарячому під час отримання першого траншу в розмірі 5 тисяч доларів.